Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир Назавжди. Я Максим Залізняк. Слава Україні! Слава Збройним Силам! Сьогодні ми з вами продегустуємо кілька сирних снеків. Саме сирних, не виробів з плавленого сиру. Не плавлений сир, а саме натуральний сир. Тобто молоко, закваска, сіль. От, і для сирних снеків в усьому світі в більшості випадків використовують або кальяту, або вже насправді моцарелу чи її якогось родича. Під моцарелою я маю на увазі, звичайно, всю групу сирів паста філата, тобто сирів, які тягнуться. І самі відомі представники для нас це якраз моцарела, сулугуні. Ну, колись вироблялись, я особисто виробляв, чеддер український так званий. Це така сама блочна моцарела, але, бачите, мала іншу назву. Так, давайте зразу привітаємо переможців. У нас їх аж 3, так вийшло. Поясню чому. А потім продовжимо випуск. Задам питання вам. І так, це Анем 1488, він був перший. Арімар, він був другий. І панство шановне вияснило без мене, хто був першим. От. І Артур Федорчук, бо він підмітив, що треба називати, власне, компанію було в питанні, а не торгову марку. І правильно назвав. Значить, переможцям призи від Золотої лінії і від мене, від каналу. Ну, переходьте на сайт. А сьогоднішнє питання буде наступне. Воно складається з двох частин. Перше. Що спільного між сиром моцарелла і сиром чеддер? І друге. Назвіть найбільш відомий слов'янський сир паста філата. Дякую. Хто перший, тому приз. Ну, що ще треба зауважити? Що в країнах Балтії, в Польщі і, як не дивно, на півдні Сполучених Штатів, от, скажімо, на Гаваях, дуже люблять коптити сири, якщо на Гаваях практично всі мають аналоги, да? Так, чеддер звичайний, чеддер копчений, моцарела звичайна, моцарела копчена, гауда звичайна, гауда копчена. То, скажімо, в Європі більше все-таки надають перевагу коптінню саме сирів групи паста філата. Голка млековіта. Звертаю вашу увагу, що один куточок, такий нарисана рисочка, і можна відкрити легше. От кожна упаковка містить 4 шматочка сира, кожен такий як маленький хлібний батончик. Ну, от ще раз перевіряємо, бачите, на волокнистість, по волокнам розриваємо, підтверджуємо, що перед нами та сама паста філата. Рід сиру, найвідомішим представником якого є моцарелла. Ну, а найвідоміший представник паста філати від слов'ян – це питання даного випуску. Не сильно солоний. Фаруки. Google перекладу не знає. Така сама, бачите, easy open. Забігаючи наперед, дуже схожий смак цієї косички, скажімо так, на смак хлібних батончиків із копченого сиру моцарелла. Ну, один виробник млоковіта, один смак. Один рівень pH, один рівень солі. От. А знов таки, ще забігаючи наперед, побачите зараз, чеський представник переможе поляків по, скажімо так, снек, насиченості снек. Смаку. Сир під назвою сір. Сіром в Болгарії називають щось середнє між соленим творогом і бринзою. Ну, а це ми бачимо з вами ще варіант косички. Тут же немає як його легко відкрити на силу. Набагато більше скраво копчений. Бачите, як на вигляд може бути все однаково, при дегустації воно розкривається. Насправді дуже смачний. Дуже яскраве копчення, натуральне. Ну, якщо вірити надписам, то тільки натуральне. Ну, блін. Чудова закуска до пива. Звертаю увагу, виробник Чехія. Це важливо. Нік. Явний акцент на
дітях, для дітей. І бачите, в кожний пакетик з сиром вкладено таку промо-татушку, татуаж тимчасовий. Тут мапочка і жирафчик зображені. Всередині маємо таких два планшети, по дві палички сирні. Це фактично сама, що не є звичайна моцарела, фарбована для діточок бета-каротином, тобто моркою. В принципі, бета-каротин, сирні технологи знають, він може бути як синтетичний, так і витяжка з моркви. Тому в даному випадку, якщо вірити, написано, що витяжка саме з моркви, тобто ну, абсолютно натуральний продукт. І хочу зауважити, що цей даний продукт виробництва Литви. Ну, от у мене асоціація з крабовими паличками, не знаю, як у вас. Такий продукт дуже, мені здається, зручно давати дітям до школи. Звичайно, тим дітям, які люблять сир їсти. Моцарела. Смак досить нейтральний, чистий, дуже. Ну тут, в принципі, якщо діткам подобається, я рекомендую вам забезпечити їх перекусами в школі корисними. Термін зберігання за рахунок цього вакуумного індивідуального пакування вони дають до 3 місяців. Ну це насправді дуже багато. Хоча з сучасними технологіями і асептичною упаковкою, чому би ні? Є надріз для вскриття такий, щоб діти без ножа могли відкривати, бо в школі ножі, ви знаєте, це не найкращий вихід. Досить плотно виходить з пакування, але далі вже розкрити його досить просто. І все. Маєте перекус для дитини і для дорослого. Плотно? Класно. На цьому все. Воюйте або працюйте. Війна буде затяжна, це вже зрозуміло, не на один рік, тому повоювати всі встигнуть. Бережіть себе, до наступних зустрічей.